Юрій Дар, керівник благодійного фонду «Віра у себе». Ми зараз передаємо документи на даний транспортний спецтранспорт для перевезення інвалідів і неповносправних на Петриківський обласний геріатричний пансіонат. Сам керівник, директор цього закладу, він скаже, чи свою думку про цей транспортний засіб. Будь ласка, маєте ключі. Ми є партнером по Україні з німецьким благодійним фондом, благодійною організацією, це Акціон Медео. Тут ви бачите ці логотипи від Акціон Медео. Ми представляємо Акціон Медеор по Україні, ми є уповноваженою стороною представляти, тобто ми працюємо разом, маємо спільні проекти по Україні, і оця машина спецтранспорт для перевезення інвалідів, неповносправних пацієнтів, неповносправних як дітей, так і людей похилого віку, що ви зараз бачите. То це було зроблено з нашої сторони, це була чисто ініціатива благодійного фонду «Віра у себе». Ми виступили з такою особистою ініціативою, щоб забезпечити спецтранспортами, такими транспортними засобами, всі інтернати, спеціалізовані інтернати для інвалідів неповносправних по Тернопільській області. І це, скажімо так, це перша ластівка, і це буде не тільки не. Тобто ми починаємо з Петриківського геріатричного пансіонату, і будуть далі. Тобто це буде повністю вже утверджена програма з німецькою стороною, Акціон Медео, щоб забезпечити такими транспортними засобами всі інтернати в Тернопільській області. Після цього, коли оформимо всі документи, після цього почнемо возити наших підопічних на екскурсії. Підопічні що кажуть, що ж казали? Підопічні ще наразі нічого не кажуть, тому що ми наразі ще нічого не об'являли, не повідомляли. От. Ну, вже сьогодні побачать, то вже будуть приходити, щоб їх завезти і в магазин. Переважно ми возимо на консультації в стоматологічні кабінети і в поліклініки, і в інші заклади медичного міста.